Доброго дня! Я адвокат, голова Ради адвокатів Харківської області. Звати мене Вікторія Гайворонська. Хочу висловити слова вдячності волонтерському штабу захисту країни за те, що доставили якісну оперативну гуманітарну допомогу, надану адвокатам Польщі. Щира вам подяка. Слава Україні! Ми переможемо! Спасибо вам большое! Відео, ну і що? Польща, адвокати Харківщини, вам дякую дуже за гуманітарну допомогу. Все доставим до кожної людини, яка потребує ті речі, які ви нам передали. Дякую вам. Дякую. Доброе утро. Помощь доставлена. Спасибо нашим польским коллегам за помощь и нашим харьковским коллегам за то, что нас не забывают в такое тяжелое время. Спасибо. Добрый. День добрый. От руководства нас полиции Харьковской области. От грудничков, которые сидят в подвалах, от детей, от бабушек, которые лежачие, от инвалидов наших. Хотим выразить польским адвокатам за помощь, за сотрудничество Роману Викторовичу, который доставил провизию к нам. Спасибо. Какая помощь нужна, обращайтесь. Ну, спасибо. Все, это все идет бабушкам и грудничкам. Все, будьте здоровы, счастливы. Спасибо, до свидания. Добрый день, город Харьков, больница скорой помощи. Сегодня у нас 23 марта 2022 года. Благодарим за гуманитарную помощь адвокатам с Польши для нашего хирургического отделения. Спасибо большое, нам это пригодится. За допомогу, яку ми отримали 23 березня 2022 року. Адвокатам Польщі, адвокатам Харківщини. Це спеціальна школа, у нас також приючені люди, які живуть, які знаходяться з дітками. Прийшли, в чому були. Дуже щиро дякуємо вам. Все, шикарно. Слава Україні! Слава Україні! Щиро дякую адвокатам Польщі та Харківщини за отриману гуманітарну допомогу, яку я отримав 22 березня 2022 року. Слава Україні! Я очень благодарна польським адвокатам і адвокатам харківським за гуманітарну допомогу, яку отримала 22 марта 2022 року. Слава Україні! Героям слава! Дякуємо адвокатам Польщі. І також дякуємо адвокатам Харківщини. Спасибо. За отриману гуманітарну допомогу, яку ми отримали 22 березня 2022 року. Спасибо. Дякуємо вам велике. Слава Україні! Слава Україні! Сьогодні, 22 березня 2022 року, ми отримали гуманітарну допомогу від адвокатів Польщі. Величезне дякую від всіх адвокатів Харківщини, адвокатів Польщі та благодійному фонду. Слава Україні!